За два дні вихідних на Кіровоградщині збільшилась кількість звернень за медичною допомогою, якщо порівнювати з попередніми днями, на 150, каже керівник Центру екстреної меддопомоги Олександр Ярошенко. Центр екстреної медичної допомоги щодоби поступає викликів від 500 до 600 викликів. І у ці дні, коли от спека була до 40 градусів, температура була тепла, збільшились виклики на 100-150 викликів. На превеликий жаль, такі виклики. І дуже збільшилась кількість інсультів, до речі, можу сказати, що так, приблизно у нас 10-12 інсультів може бути за добу, а це десь приблизно, це було 18, 5 числа було 18 інсультів, всі ми їх госпіталізували. Говорить, цими вихідними вперше з початку літа зафіксували 13 теплових і сонячних ударів. Центр екстреної медичної допомоги. Алло, що у вас трапилося? У вас головокружіння? Ти скільки цифри? Якщо в людини тепловий або сонячний удар, тобто перегрів організму, фельдшери дають рекомендації телефоном і направляють бригаду в залежності від стану людини, пояснює лікарка диспетчерської служби. Тепловий – це коли може наступити навіть в приміщенні, де немає сонця, але де є висока температура. А сонячний – це безпосередньо, коли людина довго знаходиться на сонці. В людини виникає запаморочення, може навіть можлива бути втрата свідомості і можливе підвищення артеріального тиску. Хворого перенести, якщо це на вулиці, то хоча б в тінь, надати йому пиття холодної води, серветку змочити холодною водою, положити на лоб. 70-річний Олександр Верба з Онуфріївки розповідає, 5 серпня потрапив в кардіоцентр в Кропивницький з інфарктом міокарду. Не подивився на те, що спека на вулиці, я вирішився таке виїхати на роботу. Коли їхав на роботу, обратив те, що в машині показує датчик, що на вулиці температура 36 градусів було. Це дуже велико. Ну, не думав, що так все закінчиться плачевно для мене. Як один із факторів – це погодні умови, спека. Пацієнт, звичайно, вдома трошки працював. Говорить, минулого тижня до вихідних щодня госпіталізували 4-5 пацієнтів. На вихідні їх кількість подвоїлась. Спека небезпечна для всіх людей, тому що можна отримати тепловий удар. Але для пацієнтів з серцево-судинною патологією вона особливо небезпечна. Від спеки у пацієнтів дестабілізується тиск, тобто він може бути різко підвищений, будуть гіпертонічні кризи або наоборот. Падати тиск, згущається кров і збільшується ризик інфарктів, інсультів і порушень ритму. Говорить, під час спеки варто уникати прогулянок під сонцем, носити головний убір, пити 1,5-2 літра води на день, збільшити у раціоні кількість свіжих фруктів і овочів. Людям з хронічними недугами радить дотримуватися рекомендацій лікарів. Спека на Кіровоградщині останніми днями не рекордна, сказала начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення Валентина Лазарева. 4-5 максимальні температури повітря досягали 32-34, в Кропивницькому 35 градусів, а 6-го, найжаркіший день, 6 серпня, було 35-37, в Кропивницькому 38 градусів. Такі температурні показники не досягли абсолютного максимуму температури повітря в серпні, який востаннє спостерігався в 2010 році. І тоді максимальні температури становили 38,5-40,5 градусів. Пояснює, максимальні 38 градусів тепла в Кропивницькому викликало надходження повітряної маси з півночі Африки. Ольга Склярук, Анатолій Басист, Олександр Касьяненко. Суспільне новини, Кропивницький.